Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 20 червня завершується подання документів до Центральної виборчої комісії для реєстрації кандидатів у депутати України. Сьогодні ж у нашій програмі ми розкажемо про те, хто з наших земляків зареєструвався, та обговоримо, які ж основні повноваження депутатів-мажоритарників і депутатів, які пройшли Верховну Раду за списками. Сьогодні в нас в гостях Володимир Курило, керівник правових проєктів Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України. Вітаю вас. Доброго дня. От розпочнемо з того, що ще триває реєстрація, доколи сьогодні вона буде? Тобто станом сьогодні, 20 червня, 23:59, завершиться прийом документів по реєстрації кандидатів, кандидатів на народні депутати. Тобто ще завтра буде вже висвітлено, так? Після завтрашнього дня, ми ще три дні після 20 червня будемо мати для того, щоб Центральна виборча комісія могла зареєструвати чи відмовити кандидату в народні депутати у такій реєстрації. Але вже від сьогодні ніяких змін, донести якихось документів, вже все, так? Технічні якісь там описки, якісь там неточності, то виправити можна буде, то в принципі кандидати, ЦВК йде на зустріч для того, щоб ці моменти враховувати і виправляти. Якщо подані документи і вони там не відповідають певним вимогам, відсутня якась певна інформація, то ЦВК, як правило, відмовляє в реєстрації таких кандидатів. У нас навіть в Тернопільській області було двоє осіб, які подали документи, і у них було відсутнє в автобіографії відомість про не зазначено, скільки років постійно проживає на території України. Відповідно, ЦВК відмовило в реєстрації таким особам. І вони могли наново зареєструватися? Щось змінити можливо? Тобто, дивлячись по постанові, їм було відмовлено в реєстрації, вони не усунули, вони не звернулися в судовому порядку, відповідно, вони не є зареєстрованими як кандидати в народні депутати. Скільки вже є зареєстрованих кандидатів з Тернопільщини? В даний момент, насправді, дуже складно сказати цифру. По тій причині, що станом на 15:00 сьогоднішнього дня на сайті Центральної виборчої комісії висвітлено було в Тернопільській області, в 5 округах, 11 кандидатів. Але, я так розумію, що є вже інша інформація, оскільки кандидати реєструються від різних політичних сил шляхом самовисування. Тобто, цифра буде на порядок вищою. Отже, ми маємо відеоінформацію про кандидатів, які зареєструвалися 18 червня. Давайте подивимось, хто вони. Шістдесят третій виборчий округ. Юлія Мамчак – самовисуванець. 31 рік, приватний підприємець. Членкиня громадської організації «Автомайдан». У 2015-2019 роках член партії «УКРОП». Вийшла з неї у квітні 2019-го. Помічниця позафракційного народного депутата Віталія Купрія. Нині безпартійна. Ігор Юзьвак – самовисуванець. 37 років – адвокат. Член політичної партії «Добрий самарянин». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради 7-го скликання. 164-й виборчий округ. Володимир Кравець – самовисуванець. 52 роки – голова Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. Очолював агропромислове підприємство «Добрий самарянин». Член політичної партії «Добрий самарянин». Був депутатом з Баразької районної ради 6-го скликання від партії регіонів. У 2015 році балотувався до Тернопільської обласної ради. Іван Панчук – самовисуванець. 27 років – начальник відділу освіти, молоді та спорту Шумської райдержадміністрації. Закінчив Тернопільський економічний університет та Кременецький педагогічний інститут. Працював вчителем на Шумщині. Безпартійний. 165-й виборчий округ. Віталій Горба – самовисуванець. 37 років – адвокат, засновник агропромислового підприємства «Добрий самарянин». Безпартійний. Був керівником юридичної компанії «Лексгард». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради за списком партії «Добрий самарянин». У 2009-му – до Тернопільської обласної ради від Соцпартії України. 166-й виборчий округ. Микола Люшняк – самовисуванець. 45 років – народний депутат України. Працював у приватних підприємствах та аграрних компаніях. Безпартійний. На виборах до Верховної Ради України у 2012 році переміг на одномандатному виборчому окрузі номер 166.
Зиновій Холоднюк – самовисуванець. 57 років – лідер селянської партії України. Працює на Чортківському лікеро-горілчаному заводі у період з 1995 до 2005 років директор компанії «Технобуд», генеральний директор «Медіаміст», генеральний директор «Телемедіа». Роман Василіцький, висунутий політичною партією «Об'єднання Самопоміч». 55 років – директор компанії «Камелот», член фракції «Об'єднання Самопоміч» у Тернопільській обласній раді. 167-й виборчий округ. Тарас Навольський, висунутий політичною партією «Об'єднання Самопоміч». 29 років, член політичної партії «Об'єднання Самопоміч», директор приватного підприємства «Трітон», проживає в Заліщиках. Сьогодні заступник керівника Центральної виборчої комісії повідомив, що станом на 19 червня на Тернопільщині зареєструвалося ще 6 кандидатів. Пропоную переглянути, хто. На 163-му виборчому окрузі балотуються Максим Черкашин, кандидат від партії «Голос». 36 років, керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад». Лариса Римар балотується від громадянської позиції. 38 років, директор Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької. На 164-му виборчому окрузі Віолета Салко, кандидат від партії «Голос». 43 роки, голова вуличного комітету «Незалежність» у Підволочиську. 165-й виборчий округ Василь Мартюк, кандидат від партії «Голос». 33 роки, директор благодійного фонду CFG. 166-й виборчий округ. Олег Вітвіцький, кандидат від партії «Голос». 43 роки, очолює обласну організацію Української Галицької партії. 167-й виборчий округ. Алла Квач, кандидат від партії «Голос». 53 роки, голова міської ради Заліщиків. Варто зазначити, що 14 червня зареєструвались також Іван Чайківський і Богдан Іванець. Отже, коли почалося подання документів на реєстрацію кандидатів у депутати? Ну, згідно календарного плану, який був опублікований Центральною виборчою комісією, можна було подати документи для реєстрації Центральної виборчої комісії з 24 червня по 20 червня включно. Крім того, 24 травня по 20 червня. Ну і політичні партії могли з 24 червня по 10 червня проводити свої з'їзди щодо висунення кандидатів у депутати, і відповідно до 20 червня вони мають право подати такі документи до Центральної виборчої комісії для реєстрації своїх кандидатів. От ми бачимо, що 14 червня зареєструвались 2 кандидати від Тернопільщини, 18 червня 9 і 19 6. Чому кандидати реєструються, так би мовити, в останні дні? Адже сьогодні вже завершення. Чому, по-перше, в останні дні вони реєструються наступний момент. Це перше, що можна все ж таки зараз до моменту офіційної реєстрації можна здійснювати фактично свою агітацію, і для цього і не застосовується положення закону України про вибори народних депутатів. Тобто, з будь-яких там коштів, фондів оплачувати, там не оплачувати, проводити свою агітацію. Після того, коли Центральна виборча комісія виносить постанову про реєстрацію такого кандидата, такий кандидат зобов'язаний всю наступну свою агітацію вже здійснювати з свого виборчого фонду. Кожен кандидат зобов'язаний відкривати, кандидат-мажоритарник зобов'язаний мати виборчий фонд. Відсутність виборчого фонду є підставою для винесення Центральної виборчої комісії попередження такому кандидатові. Тобто всі борди, до прикладу, газети, які були опубліковані і поширювались поміж громадян до того моменту, поки ЦВК зареєстрував кандидата, до того вони не були агітацією, і там порушень не могло бути ніяких. Тобто, це було дозволено, так? Тобто це воно не було агітацією згідно вимог закону України про вибори народних депутатів, оскільки ті особи не були суб'єктом виборчого процесу. Хоча вже по деяких бігбордах
деякі кандидати, які офіційно там зареєстровані від, наприклад, від 14 червня 2019 року, в них вже на бігбордах можна побачити записи, там, кількість, хто здійснив друк на зазначеному бігборду, кількість таких одиниць, ну і відповідно відповідальний за друк. Ну, тобто це вже ми бачимо, що це вже підганяють під вимоги закону України про вибори народних депутатів. Чому важлива саме ця інформація, яку зараз додають на бікборди, до прикладу? Вона, перш за все, вона дає інформацію як членам окружних виборчих комісій, так само представникам громадського сектору, які мають право здійснювати спостереження за виборчим процесом, про те, що зазначені ну, там, суб'єкти виборчого процесу, вони там дотримуються закону України про вибори народних депутатів, в якому чітко встановлюється, що друкована матеріали друкованої передвиборчої агітації зобов'язані містити певну інформацію, зокрема, про хто здійснив друк, кількість друку, відповідальність за друк. І зазначена інформація потім можна буде аналізувати фінансові звіти з виборчих фондів для того, щоб побачити, чи дійсно так, чи не дійсно так. Ну, тобто, чи відбувалося залучення коштів іншим шляхом. Якщо зайти на сайт ЦВК, ми можемо побачити, що є кандидати, які висуваються партією, мажоритарники кандидати, а є ті, які є самовисуванцями. На Тернопільщині яких більше? Ну, більше, станом на теперішній момент, більше шляхом самовисування. Чому так? Хоча ми можемо побачити, що вони там в основному є членами якихось політичних сил. Ну, перш за все, чому так? Тобто, політична сила там для того, щоб, ну, там, вона повинна була у відповідності до свого статуту здійснити з'їзд, враховуючи те, що в нас позачергові вибори, вони відбуваються досить такі короткі терміни, не всі політичні сили там мали можливість перше там, зробити там перелік питань, надіслати свої місцеві осередки, місцеві осередки скликали свої з'їзди, там, збори для того, щоб затвердити там порядок денний, висунути своїх делегатів на з'їзди. Ну, відповідно, це своя довша процедура. І вони пішли ще легшим шляхом, тобто шляхом самовисування. Такий кандидат платить відповідну грошову заставу. Він зазначає, що він є такою член такої політичної сили. Зазначена політична партія буде там зазначати, інформувати. Крім того, якщо така політична партія, яка не є суб'єктом виборчого процесу, а її член ідея по мажоритарці, вона може в своїх друкованих засобах інформації зазначати, що вони не є суб'єктом виборчого процесу, але натомість там наші члени йдуть там до Верховної Ради по таких-то мажоритарних виборчих округах і там просто там підтримуєте. Ну, тобто, власне, це буде в певній мірі обхід виборчого законодавства щодо передвиборчої агітації. Яка партія висунула найбільше кандидатів, депутати з Тернопільщини на мажоритарних округах? На мажоритарних округах, ну, власне, так як ми побачили, це партія «Голос», що ми бачимо, ну, хоча я переконаний, що всі топові партії, вони будуть мати своїх представників по мажоритарних округах, і це ми побачимо, ну, тут фактично після 23 червня. Що це означає? Чому одна партія багато осіб висуває, а інша поки немає? Ну, по-перше, це все стосується від, ну, перше, грошова застава. Якби то не було 41 370 гривень, це, ну, тобто, це є кошти. Тобто, там на 199 мажоритарних округів по нашій Україні, це в нас назбирується досить велика сума. Якщо мажоритарник висувається партією, тоді партія його фінансує саме цю грошову заставу? Тут це вже як партія прийме, ну, там, рішення, хочуть, можуть допомогти, хочуть там знайти спонсора, хоче там кандидат сам залучає свої кошти. Це вже в залежності від тої політичної партії, від якої йде цей кандидат. От скільки обходиться саме офіційно потрібно викласти грошей для того, щоб стати кандидатом в депутати до Верховної Ради? Це можна, ну, я думаю, що це, ну, тобто, градація дуже висока. Ну, офіційно треба заплатити 41 370 гривень грошової застави. І, ну, а решта – це вже кошти, які будуть використовуватися в передвиборчій агітації. Чому саме така сума і для чого? Вона відштовхувалася від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня 2019 року, ну, в 10-кратному розмірі. От ви говорили, що були
заявки, які відхилили, так? І ці люди, дві людини з Тернопільщини не стали кандидатами в депутати. Отже, за якими критеріями все ж таки відбирали кандидатів в депутати? Критерій основний, це має бути, критерій наступні основні, це має бути громадянин України не менше 21 року, який проживає на території України не менше 5 років. Повинен подати низку документів і подати квитанцію про сплату грошової застави. Відповідно, у нас один із Тернопільщини подав квитанцію про сплату грошової застави не в повному обсязі, там була якась сума в межах до 1000 гривень, хоча треба було там більше 40 тисяч. І є вимоги до автобіографії. Можна побачити, аналізуючи постанови ЦВК по відмовах, можна побачити, що представники Центральної виборчої комісії прискіпливо брали до уваги автобіографії, і вони там фактично відмовляли, якщо є вимога у автобіографії зазначити про громадську діяльність. І людина там, наприклад, громадської діяльності не здійснювала і в своїй автобіографії не зазначила, там громадська діяльність відсутня. Тобто вона не згадала жодним словом про громадську діяльність. Зазначена автобіографія підпадала під таку, як не відповідає вимогам Закону України про вибори народних депутатів, і відповідно була відмова в реєстрації. В Тернополі є 5 виборчих округів. Тобто людина, яка має намір іти в депутати Верховної Ради, вона сама могла обрати цей округ, на якому вона хоче балотуватися, чи там було законодавчо визначено, як має обратися цей округ? Ні, немає значення. Тобто в нас немає прив'язки до місця там проживання, реєстрації, місця здійснення роботи тощо. Тобто громадянин сам визначає, де він готовий, хоче брати участь у виборчому процесі, де йому там легше, там, наприклад, виграти, або де його посилають там з його політичні сили. Ну, тобто, до прикладу, з іншої області можливо? Так, звісно, тобто знову ж таки немає значення. Скільки кандидатів народні депутати України включено до виборчих списків політичних партій, вже які зараз є зареєстровані? На сайті Центральної виборчої комісії є список з 13 суб'єктів виборчого процесу, але якщо їх відкрити і побачити, то в нас лише є по одній політичній силі кількість 164, по всіх інших стоять нулі, але я думаю, що це все через технічні, проблему в технічному і в людському ресурсі Центральної виборчої комісії, що вона там не встигає опрацювати весь цей обсяг матеріалу. Я думаю, що там день, два-три, і ми побачимо всю кількість. Але виборчий список не повинен перевищити 225. А мінімум є, який має бути? Немає значення, то фактично. Тобто ми розуміємо, що зараз представлено 12 політичних сил, правильно? 12-14, мені здається, що вже 13, але знову ж таки до кінця сьогоднішнього дня там пакети документів подадуться раз, і через 3 дні ми побачимо вже повний спектр, повний перелік всіх політичних сил, які будуть висовувати свої виборчі списки. Тобто зараз ще неможливо сказати, хто з Тернопільщини буде висунутий саме в списках від конкретних партій? Так, що неможливо. Наскільки активно кандидати у депутати, які вже є зареєстрованими, почали свою агітаційну діяльність? Ті, що зареєстровані, тобто ми можемо по місту Тернополі побачити велику кількість рекламних щитів, на яких зображені кандидати. Тобто там в тому числі там як і 163-го, так і 165-го виборчих округів. Вже друкована агітація пішла в рух. Якихось там рекламок, листівок, агітаторів ми ще на вулицях не спостерігали, але знову ж таки, бачимо в соцмережах вже почалися дії, пов'язані з агітацією того чи іншого кандидата. Тобто це, знову ж таки, після 23 червня ми побачимо на порядок більшу кількість. В Україні вибори відбуваються за змішаною системою. На вашу думку, які є переваги і недоліки цієї системи? Це не є хороша система, на мою думку, і на думку Комітету виборців України. Ми за те, щоб вибори відбувалися за пропорційною системою, за відкритими списками. Тобто, що все ж таки
Поясніть, чим вона буде відрізнятися ну, тобто, від мажоритарка, тобто вибори по мажоритарцям не передбачені тим, що ну, тобто, фактично фінансові мішки, тобто грошові мішки вони прийшли, там, не знаю, там, здійснили ряд інших там, фінансових вливань, і вони фактично таким чином виграють округа. Вони не несуть жодної відповідальності перед своїми виборцями, жодної відповідальності. Вони, ну, тобто, там, їх там, позбавити повноважень, там, депутатського мандату, немає такого інструменту. Тобто, ну, фактично, там, людина прийшла на округ, там, опрацювала округ, ну, там, опрацювала не там в розумінні, там, допомогла людям, так, а там, опрацювала там, чи в рекламному плані, чи в якомусь там фінансово там, непрямим підкупом по якихось там схемах в мережах і ну, фактично стала депутатом. А потім там на 5 років забувається про цих людей взагалі, і там люди, що б там не писали, якби там не зверталися, ну тобто вони не достукаються. Партійна система вона дає перш за все, тобто, що відповідальність за виборців, ну тобто за громадян України будуть нести повністю та політична сила, яка зайшла, незважаючи там кількість депутатів. Раз, по-друге, ну тобто. Політична сила, не виконавши свої, ну, там, свою передвиборчу програму там, в правильному правовому суспільстві, вона на наступний раз не буде такою обраною. Ну, і, тобто ми будемо бачити, ну, тобто, все ж таки є якась протидія цьому. Ну, по мажоритарці така протидія немає. Також ми маємо коментар політолога стосовно наявної виборчої системи, тому давайте послухаємо його думку. Зараз ми будемо обирати депутатів до Верховної Ради за старою змішаною системою. Це з 450 депутатів буде 225 обиратися за мажоритарною системою, а 225 обиратися за пропорційною системою або за партійними списками. Є правда один нюанс, те, що оскільки в нас зараз суверенітет порушений, то за мажоритарною системою ми не зможемо забезпечити проведення виборів у всіх 225 виборчих округах. Але, в принципі, і більшість, і конституційна більшість може бути сформована, тому тут проблеми немає. І, в принципі, зараз останнє скликання парламент був не в повному, не в конституційному складі, не в 450 чоловік, а трошки менше. Загалом, про особливості теперішньої змішаної системи, вона у нас вже доволі тривалий час. І банально є те, що вже довший час говориться про те, що її будуть змінювати, але, як виявляється, постійно не вистачає якоїсь політичної волі або якихось голосів в парламенті і так далі. Останній завершальний момент це був наприкінці травня, коли вже новообраний президент мав запропонувати інший алгоритм здійснення виборчого процесу, але, на жаль, він не набрав потрібної підтримки і в нас, по факту, залишається стара змішана система. Стосовно недоліків і позитивів змішаної системи, ну, мабуть, спершу недоліки. Тут, коли говорять про недоліки, то в першу чергу мається на увазі мажоритарна система. Це коли цих 225 депутатів по мажоритарних округах обираються. Звісно, є ризики, що хтось може бути там вже, мати якийсь прикормлений округ, де він буде мати більшість, навіть не просто більшість, а відносну більшість. Бо насправді по мажоритарних округах достатньо простої більшості для того, щоб стати депутатом Народної Верховної Ради. Бо коли б потрібно було абсолютну більшість, треба було 50 плюс один голос, тоді була абсолютна більшість. Так треба мати відносну більшість і можна бути депутатом Верховної Ради. Разом з тим, очевидно, що навіть фізично надрукувати стільки бюлетень з стількома кандидатами на 225 округів, це технічно, ну, в принципі, складно і відповідально. Останніми роками дуже часто в українському політикумі обговорюється тема виборів за партійними відкритими списками. І, в принципі, це дуже прогресивно і перспективно, однак дотепер наш виборчий процес він незмінний. В чому особливість відкритих списків? В тому, що коли виборець голосує за якусь певну політичну партію, разом з тим він в певний спосіб може ще і голосувати за певного партійця тої політичної сили, тим самим зробивши партійний список, якраз змінити його в свою користь. Тобто
Коли зараз ми маємо пропорційну систему до Верховної Ради, то там ми не можемо змінити партійний список. Тобто, як прийме, наприклад, політична сила рішення і як вона сформулює партійний список, ми його змінити не можемо. А якраз коли списки відкриті, ми маємо можливість підняти рейтинг одного кандидата з політичної партії, а іншого опустити. І на завершення, чим відрізняється діяльність депутатів, вибраних на окрузі, тобто по мажоритарці, та депутатів, які вибрані за списками до Верховної Ради? Закон про їхній статус не має градації, тобто вони фактично здійснюють все те, всі ті самі повноваження, що як і партії, депутат, який вибраний за партійним списком, так само за по мажоритарці. Мажоритарник може приєднатися до тієї чи іншої фракції, може створити свою якусь там певну депутатську групу чи фракцію. Вони можуть там об'єднатися. Обраний в партійних списках, як правило, якщо він покидає свою фракцію, тому це все завершується певними там скандалами, інформаційними приводами на засобах масової інформації. Ні повноважень, ні функцій, ні обов'язків, ні прав, ні в чому не відрізняється. Все однаково. Теоретично мала би бути якась в них мажоритарника відповідальність перед своїм виборцем. Перед своїм округом, тобто там зобов'язаний був би там працювати на окрузі, здійснювати певну діяльність. Але обов'язок передбачити, якби був такий обов'язок, відповідно було б мала би бути якась певна відповідальність за невиконання такого цього обов'язку. Відповідальності такої немає, відповідно, і до обов'язку там ставляться так собі. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що в нас в гостях був Володимир Курило, керівник правових проєктів Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України. До побачення.